Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». І, як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основне. З 1 квітня в Україні з'являться нові платіжки за газ із додатковими показниками тепловартості газу. Чим вони відрізнятимуться від нинішніх, дивіться у випуску. Таким чином, об'єм природного газу, який зараз споживачі сплачують за кубічні метри, буде переводитися в обсяг енергії природного газу. Четвертий день в місті не ходить трамвай номер 3. Що стало причиною та коли чекати трамвай на лінії, з'ясовували наші журналісти. І в избежанні провала трамвая водоканал обратился к нам, попросил закрыть движение. Водоканал пообещал сегодня до 5 часов дня свои работы закончить, и мы сразу пустим движение. Перший день Великого посту у православних. Що з цього приводу рекомендують лікарі? Президент України Петро Порошенко в рамках робочого візиту до Дніпра відвідав міські лікарні та військовий госпіталь, а також подякував дніпрянам за їх патріотичну позицію. Президент Петро Порошенко зазначив, що спільними зусиллями волонтерів, громади та влади у Дніпрі було створено потужну госпітальну базу, яка об'єднала Дніпровську обласну клінічну лікарню імені Мечникова, військовий госпіталь, міські лікарні. Все це дало змогу створити належні умови для лікування українських поранених і роботи медиків. Я даю доручення зараз, коли з'явилися правові підстави, міністру оборони виділити необхідні кошти. Я бачив там проєкт більше 10 мільйонів. Негайно це треба зробити для того, щоб Дніпровський шпиталь мав можливість значно покращити умови для лікування поранених. Це наш з вами святий обов'язок. Крім того, Петро Порошенко дав розпорядження встановити в госпіталі нове обладнання. Адже за 2,5 роки там лікувалися 11 тисяч військовослужбовців. Також президент подякував дніпрянам і жителям області за внесок у захист України та її суверенітету, територіальної цілісності і незалежності. Саме тут, в Дніпрі, хвилі так званої «руської весни» розбилися отверді, міцні дніпровські пороги українського патріотизму. Саме ваша рішуча позиція не залишила ворогу жодного шансу на реалізацію так званого проєкту «Новоросія». Петро Порошенко нагадав, що близько 21 тисячі військовослужбовців було мобілізовано в області за 6 хвиль, з яких майже кожен п'ятий був добровольцем. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом в Авдіївці ремонтні бригади знов намагаються відновити електропостачання. Окупанти, так би мовити, гарантували тишу на час проведення ремонтних робіт. Російсько-окупаційні війська і контрольовані країною-агресором бойовики на Донбасі з 29 січня почали масовані обстріли міста Авдіївка, використовуючи важку артилерію, системи ГРАД і танки, внаслідок чого були пошкоджені мережі електропостачання. В том месте у нас есть повреждения лежачих провод на земле и есть повреждения по самой распушке. Но с нашей стороны разрешение согласования было еще раньше, все два дня, то есть субботы. Окупанти надавали гарантії припинення обстрілів Авдіївки 31 січня, 1 та 2 лютого. Проте щоразу вони були зірвані. Під вогонь потрапляли і мирні жителі, і бригади ремонтників, які виїжджали на відновлення лінії електропередач, що живить місто. Наразі ремонтні бригади відновили роботу поблизу Авдіївки. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України бойовики, продовжуючи порушувати всі домовленості, активізували обстріли танками. За минулу добу зафіксовано 62 ворожі обстріли, загинули двоє українських військовослужбовців. На Маріупольському напрямку російсько-окупаційні війська з мінометів різних калібрів обстрілювали Водяне, Мар'їнку та Широкине, а стрілецької зброї та гранатометів – Павлопіль, Лебединське та Лаківку, Гнутове, знову Широкине, Мар'їнку та Водяне. По Талаківці вогонь вів снайпер, по Мар'їнці і Водяному БМП та БТР противника, по Павлополю – танк. На Донецькому напрямку з танку обстрілювали Піски та шахту Бутівку. Її ж також Авдіївку, Кам'янку та Луганське 123 та 82-мм мінометів. Гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Луганське, Новолуганське та Зайцеве, Верхньоторецьке БМП окупантів. На Луганському напрямку 120-мм мінометів загарбники вели вогонь по Попасній, Оріховому та Катеринівці. Гранатометів та стрілецької зброї по Новоолександрівці, Лобачевому та Новозванівці.
Загалом зафіксовано 62 обстріли, двоє наших військових поранено, двоє травмовано, двоє захисників України загинули. З 1 квітня в Україні з'являться нові газові платіжки із додатковими показниками тепловартості газу. Подання цих параметрів блакитного палива в енергетичних одиницях – норма європейської моделі газового ринку. Адже розміри плати за газ повинен залежати від його якості. Поки що населення сплачує майже по 7 гривень за один кубометр. Згідно з постановою Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг від 26 січня 2017 року, газові компанії з 1 квітня поточного року повинні вказувати в квитанціях, окрім обсягу, нові параметри. Це кількість використаної газової енергії в трьох одиницях виміру – кіловат-години, гігакалорії та мегаджоулі. Таким чином, об'єм природного газу, який зараз споживачі сплачують за кубічні метри, буде переводитися в обсяг енергії природного газу. Тобто споживачі будуть платити не за фактичний фізичний об'єм спожитого газу, а за енергетичні одиниці, саме ту калорійність, яку вони використали. Запропонована модель виглядає так. Оператори газотранспортних станцій та розподільних мереж визначають всі можливі маршрути постачання газу і точки, де будуть проводитися заміри його теплотворення. Воно встановлюється як максимальне середньозважене значення теплоти згоряння на кожному маршруті. Потім дані передаються операторам газорозподільних мереж. І на сайтах газорозподільчих компаній будуть викладатися маршрутні листи, де кожен споживач зможе прослідкувати, на якій він знаходиться гільці подачі газу газорозподільчими мережами, і зможе вирахувати сам самостійно. Розрахункові листи з новими показниками теплотворення будуть носити суто інформаційний характер і на розмір оплати за газ поки не впливатимуть. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні стартували весняні польові роботи. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики. Тривале потепління дало змогу розпочати польові роботи раніше, ніж минулого року. Аграрії 10 областей вже приступили до підживлення ґрунту добривами. Цими роботами вже охоплено 579 тисяч гектарів озимих культур на зерно та 96 тисяч гектарів озимого ріпаку. Сільгоспвиробники Миколаївщини у рейтингу областей, де найбільше підживлено озимих зернових, посіли друге місце. На даний час вже підживлено 111 тисяч гектарів польових земель. Загалом, за статистичними даними Міністерства агрополітики, станом на 27 лютого зійшло 95% посіяних озимих зернових. Більша частина сходів, за твердженням спеціалістів, знаходиться у гарному та задовільному стані. Подібна ситуація із озимим ріпаком. Тимчасово призупинено рух трамваю номер 3. На зупинці на вулиці Потьомкінській тривають аварійні роботи з ліквідації прориву каналізаційної труби. 10-ї ранку третій трамвай не виходить на свій маршрут. На вулиці Потьомкінській від 3-ї до 6-ї Слобідської тривають аварійні роботи Миколаєводоканалу. Зовсім поруч до трамвайної колії прокладена залізобетонна каналізаційна труба. Вона і стала причиною аварії. І в избежании провала трамвая водоканал обратился к нам, попросил закрыть движение. Водоканал пообещал сегодня до 5 часов дня свои работы закончить, и мы сразу пустим движение. То бишь, все вопросы, скажем так, как быстро сделает водоканал свою работу, сразу же пойдет трамвай номер 3. Місцеві кажуть, за 2 роки це вже 7-ма аварія. Ця сталася ще у п'ятницю 24 лютого. Проте роботи з її ліквідації розпочались лише у суботу. Це каналізація самотечна від району Ракетна роща, від напорного колектора. І тут йде самотеком до вулиці Садової. Постараємося сьогодні воду пропустити. Колектор вже давно у списку аварійних. Його проклали більше 40 років тому, а експлуатаційний термін залізобетонної труби – 25 років. Зруйнований фрагмент труби замінять на новий 6-метровий з пластику. Однак, судячи з обсягу робіт, що треба виконати, трамвая номер 3 сьогодні можна не чекати. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Херсонському кризовому медіа-центрі відбувся тренінг для журналістів. Обговорювали децентралізацію та на власні очі побачили приклад щойно створеної об'єднаної територіальної громади.
Децентралізація – це не лише об'єднані територіальні громади. З початку процесу децентралізації до закону про місцеве самоврядування внесено 27 змін, серед яких поправки до бюджетного кодексу, питання вирішення архітектури, містобудування, повноваження в сфері адміністративних послуг, регулювання центрів надання адміністративних послуг. Могло бути так, що в Україні взагалі об'єднаних громад не було би. Воно так і було. Децентралізація розпочалася у нас в 2014 році, а перша об'єднана громада з'явилася в 2016 році. На цей момент процес децентралізації вже був запущений наповну. Відповідальність за медичну сферу державою делеговано на об'єднані територіальні громади. Проте ті, в свою чергу, свою субвенцію повертають на райони. В більшості випадків громада, яка отримала ці гроші, віддає ці гроші комусь, наприклад, району, який раніше отримував ці гроші. І каже про те, що у вас є районна лікарня, от ми вам свою субвенцію віддали, перерахували назад, ви наших людей як обслуговували, так і обслуговуєте. Найбільшою складністю для нещодавно створених громад є, як не дивно, велика кількість грошей, що з'являється в їх розпорядженні. А це вже справжній бюджетний процес. З'являється те, чого в громадах не було раніше. З'являється потреба думати, рахувати, прораховувати, вичисляти всі ці моменти. Тобто, крім великих грошей, з'являється взагалі сам процес управління цими грошима. Через це є громади, які дуже успішні в Україні, а є громади, які не успішні. Вони були неуспішні до об'єднання, об'єдналися, все одно успішними не стали. В Херсонській області місяць тому з'явилась нова об'єднана територіальна громада – Музиківська, яка об'єднала в собі дві сільські ради – Музиківську та Східну. Населення громади – приблизно 4 тисячі осіб. Громада розвивається, залучають велику кількість міжнародних проєктів та грантів. На території функціонує найбільша в Європі птахофабрика, в тестовому режимі працює біогазовий завод, незабаром почне роботу завод легкої металевої упаковки та інше. Бюджет об'єднаних двох громад до об'єднання був порядка 3,5 мільйонів гривень. Сьогодні у нас бюджет понад 18 мільйонів 260 тисяч 431 гривня. За словами голови, об'єднана громада співпрацює з великою кількістю проєктів. На своїй території мають амбулаторію, школи, але дитячий садок лише в одному з сіл. Всі кошти вкладають в інфраструктуру та благоустрій. Сьогодні в наших школах тепло. Ми убрали слово «ліміт». Для того, щоб в об'єднаних територіальних громадах гроші не зменшувались, а збільшувались, потрібно вкладати їх не лише в школи, дороги та зарплати. А на даний час в Україні складається протилежна тенденція з тими грошовими потоками, які пішли в громади. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А у театрі «Ляльок» знов свято. Колектив закладу вітав з ювілеєм свого керівника – Вікторію Терещенко, яка вже 23 роки є незмінним директором театру. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Святкування відбулось безпосередньо в театрі. Привітати Вікторію Терещенко з ювілеєм прийшли колеги, рідні та друзі. Розповідають, яка іменинниця в житті, тобто за лаштунками. У нас невеликий колектив, тому працюємо в одній маленькой творческой команде, где Виктория Петровна, естественно, руководитель, но мы, когда вместе что-то творим, придумываем, то мы все одно целое. Все наши творческие победы, все наши фестивали, все наши конкурсы, яркие премьеры, спектакли для взрослого зрителя, комфортные условия для маленьких зрителей, все наши разные яркие программы перед спектаклем – это все наша Виктория Петровна. За час перебування Вікторії Петрівні на посаді директора театр «Ляльок» зазнав багато змін. Наприклад, минулого року перед черговим відкриттям театрального сезону вперше відбулась хода «Ляльок». Вона така гарна господиня, гарний керівник, дуже багато турботи про стан, про такі навіть дрібнички для комфорту співробітників, для того, щоб театр міг розвиватись. Дуже багато творчих наробок, дуже багато планів, яким я в тому числі планую посприяти, щоб вони здійснилися. Вже 23 роки Вікторія завідує театром «Ляльок». Розповідає, що робота для неї – це те саме, що й відпочинок. Це кайф. Це можна сказати одним словом. Це наслаждення.
это куклы, это дети вокруг, это взрослые вокруг, это счастливые лица. Вообще я счастливый человек. Я занимаюсь любимым делом. Знаете, как говорят, занимаешься хобби, а за него еще и платят. Жінка пригадує події, які за час роботи в театрі запам'ятались найяскравіше. За 23 роки їх всі не перечислиш. Случаї бувають різні, часто бувають і комічні, бувають і опасні. У нас був случай, коли во время спектакля часть над сценою упала штукатурки. Хорошо, що актер в этот момент наклонився за реквізитом. Тобто різне буває. Син винувати ці свято розповідає. Готувалися заздалегідь, аби приємно здивувати маму. Основну підготовку провів, звісно, колектив театру, тому що це мамина втрая сім'я. Вона в цей театр вложила всю душу, тому я думаю, і вони підготувалися так же, як вона віддає всі емоції для театру. А підготувався колектив дійсно завзято. Адже чого тільки не продемонстрували співробітники театру. І танці, і веселі постановки, і пісню, що присвячена Мальвіні Карабасівні. Саме так жартома називають Вікторію і її колеги. На роботу біку самі свої. Знаю, що визовіш мене, ти на ковер. І начнеш суровий розговор. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Лицарські бої, козаки та їжа на вогнищі. Ні, не середньовіччя. Масляно відзначали у Вітовському районі. Святковий концерт, частування народними стравами та узваром. Далеко не все, що очікувало на присутніх. Свято зустрічі весни в такому форматі Вітовський район відзначає вже четвертий рік поспіль. Але в 2017-му організатори дещо змінили формат заходу, долучивши до святкування більше народних майстрів. Сьогодні проходить таке народне гуляння Масляна, де беруть участь дуже багато народних майстрів. Сьогодні роздаються блини, сьогодні буде роздаватися узвар. Сьогодні до нас приїжджає інтернати діти і гості Корабельного району. Присутнім надали можливість доторкнутися до середньовіччя. Лицарі продемонстрували бойові вміння на різних типах зброї. Будуть показані поєдинки на різному типі оружия, щит, меч, бойові посохи, ну і більш пізній період, це 17 век, дуельне фехтування, шпага, кінжал. Окрім театралізованих вистав за участі козаків та лицарів, на присутніх чекала традиційна страва масляною – млинці, які мають свою історію ще більш давню, ніж саме свято. Ми хочемо відтворити ті традиції, які у нас були тут раніше, тому що, бачите, масляна, ну це трошечки, мабуть, неправильно. Да? Насправді це сиропусний тиждень був, да? Це свято Колодія. От я вам скажу так, що це, мабуть, останній рік, коли ми святкуємо масляну, а вже наступного року ми будемо дійсно робити свято Колодія, те, що стосується нашої української культури. По завершенні народних гулянь люди одне в одного просили пробачення, як це заведено у прощену неділю. Дехто має плани відвідати лазню, бо Великий піст треба зустрічати, очистившись душею та тілом. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Свято Масляне, яке завершується прощеною неділею, відсвяткували і у Пересадівці Миколаївської області. Наша знімальна група долучилась до проводів зими. В цей день прийнято просити прощення у Господа і всіх оточуючих людей. З цього приводу відбулася служба у церкві Святої Трійці, яка розташована у селі Михайло Ларине. По завершенню прихожани церкви пригощали один одного млинцями з медом та різними солодощами, адже це останній день перед Великим постом. Галасливі гуляння влаштували селище міського типу Первомайське та село Пересадівка. Це свято нас традиційне. І, мабуть, вже це готується майже цілий рік. Ми знаємо, що буде таке свято, ми знаємо, що буде весна, що буде радість, буде тепло. І колективи нашого будинку культури Первомайського завжди готові до цього свята і з великим задоволенням приймають в ньому участь. Вітаю з Масляною. Я всіх вітаю з прощеною неділею. Тож ви мені вибачте, будь ласка. Яскраві виступи вокальних та хореографічних колективів, традиційні страви української народної кухні, виставка вишиванок власноруч вироблених мешканцями селища міського типу та традиційне встановлене опудало на святі стали яскравим видовищем не тільки Первомайського, але й оточуючих сіл.
Також гучно святкували Масляну у селі Пересадівка. Окрім місцевих мешканців, на святі були присутні представники Вітовського козацтва. Що ми зараз об'єднана громада, декілька сіл у нас є. І люди і так один, в принципі, один одного добре знають, але коли ці свята будуть разом проходити, це дуже буде цікаво. Та пісня полюбляю, вареники смачні, вони такі гарненькі, зміхаються мені. Гарно, традиційно, і я дуже радію тому, що громади сьогодні по всьому Вітовському району, і думаю, що по всій області дружньо збираються, дружниці святкують, спілкуються. Ольга Бережна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні перший день Великого посту у православних, що триватиме 48 днів та завершиться 16 квітня у свято Великодня. За статистичними даними, Великого посту дотримуються близько 25% населення України, серед яких більшу частку становлять жителі західних областей. І тут виникає питання, чи настільки корисним для нашого організму є дотримання пісної дієти. Медики наголошують на тому, що невживання тваринних білків значно покращує мікрофлору кишківника і зазначають, піст – це аж ніяк не голодування. Це дробне харчування рослинного походження. Безперечно, на першому місці стоять клітковина, і це фрукти і овочі, які приготовлені в свіжому вигляді. Далі йдуть квашені, а вже потім приготовлені термічні, там, запечені, засмажені. До речі, більша частина овочів під час Великого посту вживається сирими. День потрібно починати зі склянки чистої води. Перший тиждень варто взагалі обійтись навіть без вареної їжі. Якщо ж вирішили варити, то тут на перше місце виходить добре відоме блюдо. Тих, які вже йдуть з приготуванням, на перше місце займають каші. Но каші готовляться так, не слізеобразні, а наоборот, щоб вони були розсипчаті. І бажано без солі. Тобто вся піща і їда повинна бути прісна. Гречка, пісний плов, горохова каша – вибір великий. Тим більше, що в супермаркетах стали з'являтися окремі полиці, де розміщені саме пісні харчові продукти. Здавалось би, півтора місяця Великого посту протриматися на такій дієті неважко. Але медики радять не поспішати постити. Людина, яка перше хоче постити, вона повинна знати, що вона майже практично здорова, що цей піст їй не зашкодить. Тому що є такі люди, яких, наприклад, цукровий діабет, або ж якісь там камешки в жовчному міхуру, або в нирках є камінці, а людина це не знає. Або якісь другі хронічні запалення, вираз кашлунку, або там хронічні запалення кишківника, то перш чим почати піст, вона повинна себе обстежити. Однак, безперечно, тримання посту є корисним для нашого організму. З допомогою постування навіть можна покращити свій стан при деяких хворобах. Є такі захворювання, які показані навіть для посту. Це різні там метаболічний синдром, ліпідний дістрес синдром, ожиріння, якісь обмінного типу захворювання. В тому числі цукровий діабет другого типу, де є метаболічний синдром. Тож постуйте, але обережно. І не забувайте, що протягом посту варто обмежувати себе не лише їжею тваринного походження, а й намагатись позбавлятися поганих думок, більше робити добрих справ. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Лише два раунди знадобилось боксеру з Миколаївщини, щоб відправити в нокаут мексиканського спортсмена. Віктор Славинський, який живе і тренується в Лос-Анджелесі, ефектно дебютував в американському шоу «Iron Boy Promotion». Суперником миколаївця в другій найлегшій вазі до 55 кілограм був мексиканець Альберто Серна, який до цього здобув 5 перемог в 7 поєдинках. Бій відбувся в місті Фенікс, штат Аризона. Віктор Славинський – чемпіон світу серед професіоналів з кікбоксингу та К1, член збірної України з боксу та учасник команди «Українські отамани». Віктор не дав засумніватися в своїй перевазі, нокаутувавши мексиканця у другому раунді. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та країні. Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв», бережіть себе та своїх близьких. До побачення!